Пополудні в Полтаві. Біля входу в центр обслуговування платників. П'ятеро відвідувачів. Прийшла я десь около 11 часов, минут 10 я була в очереди, но без маски не пустили. Нужно людей предупреждать, что без масок не пускают, потому что действительно сейчас большая проблема с масками, и я бежала много аптек, нигде масок не было. Скажем так, выпросила у прохожих, у которого маска была с собой. Если такие условия, то должны раздавать. Мы також стикаємося з тою самою проблемою. В аптеках масок обмежена кількість, декілька днів взагалі їх не було. Тому ми закупили ту кількість масок, яка необхідна для наших працівників. Нині відвідувачів пропускають по черзі. Якщо в залі 5 і більше осіб, то ми вхід обмежуємо до 10 осіб. Це робиться з метою запобігання розповсюдження інфекції. Всі працівники у нас в масках на робочих місцях. Також ми пропонуємо відвідувачам засоби особистої гігієни, дезінфекції рук, щоб запобігти розповсюдженню інфекції. Тому що ми знаємо, що найбільша інфекція залишається на вхідних дверях, на ручках, які вони беруть. На час карантину до 3 квітня центр обслуговування платників працює за новим графіком. Про це розповів начальник міського управління в податковій Полтавщини Андрій Вітренко. Рекомендовано Державною податковою службою України встановити графік прийому громадян, платників податків в центрі обслуговування з 10 години до 16 години вечора. Кожного дня з понеділка по п'ятницю поки що так. Обідня перерва, так як і була по графіку з 13 до 14 години. Окрім того, запроваджуємо технічні перерви. Кожну годину на 15 хвилин будемо відкривати приміщення, провітрювати дане приміщення, вікна відкривати, двері з метою уникнення і запобігання респіраторним та іншим захворюванням. Для невеликих ЦОПів, це ЦОПи, які розташовані крім міста Полтави і міста Кременчуга, встановлений графік роботи з 10 години до 13 години. Ми звертаємося до платників податків з проханням зрозуміти і максимально обмежити відвідування центрів обслуговування платників податків на період карантину. Платники податків через електронні сервіси, через свої електронні кабінети мають можливість подати всі види електронної звітності, мають можливість отримати всю необхідну інформацію, яка стосується як нарахувань податків зборів платежів, так і наявності податкового боргу. Також тих питань, які можуть у них виникати з приводу реєстраційного номера облікової картки, статусу платника податків. Нагадаємо, 11 березня уряд затвердив заходи щодо непоширення коронавірусу в Україні. Зокрема, в навчальних закладах запровадили карантин на 3 тижні. Також обмежили проведення масових заходів. Щоб зменшити кількість людей на вулицях, із 17 березня в Полтаві не працюють кінотеатри, торгово-розважальні центри, ринки та заклади громадського харчування. Ольга Гриненко, Сергій Лещенко, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».